Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про стан справ в зоні проведення антитерористичної операції. І зараз по напрямках. Луганський напрямок. Минулої доби більшість обстрілів з боку ворога припала на ділянку фронту Троїцьке-Новоташківське. Так, одразу після опівночі бойовики відкрили вогонь з гранатометів та кулеметів по Новозванівці. Після цього на всій лінії розмежування запанувала тиша, але вона тривала до 15-ї години. Збройні провокації з боку ворога відновилися відкриттям вогню мінометів саме по Троїцькому. Пік активності російсько-окупаційних військ припав на проміжок часу між 21-ю годиною та північю. Тоді бойовики провели по одному мінометному обстрілу у Новоташківському та Новозванівці, а також активно стріляли з озброєння на БМП по Золотому та Новоолександрівці. У щасті ворог відкривав вогонь з гранатометів. Таким чином, минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 11 збройних провокацій з боку ворога, 3 з них із застосуванням мінометів. Донецький напрямок. Вчора між 19 та 23 годинами ворог вів активний мінометний вогонь в районі ділянки фронту Кам'янка, Авдіївка, позиція шахта Бутовка. Найбільш напружена ситуація склалася поблизу Авдіївки. Там російська окупаційні війська протягом майже 4 годин вели активний вогонь з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. По українських позиціях поблизу міста ворог випустив 85 мін різного калібру. Аналогічна ситуація спостерігалася в Кам'янці та на позиції шахта Бутовка, де бойовики випустили по наших позиціях ще близько 40 мін. Українські військові відкривали вогонь у відповідь на такі нахабні порушення режиму тиші з боку ворога. Крім цього, бойовики здійснили короткий обстріл з озброєння на БМП по Луганському. Таким чином, минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 4 обстріли, 3 з них із застосуванням мінометів. Маріупольський напрямок. Вчора близько 4-ї години ранку противник почав обстріл нашої позиції біля Мар'їнки. Українське командування оперативно ухвалило рішення про відкриття вогню у відповідь. Під час стрільби одна одиниця озброєння Збройних сил України вийшла з ладу та розірвалася. Внаслідок цього трагічного інциденту українські військові понесли втрати. Пополудні бойовики відновили обстріли позицій Збройних сил України. Ворог провів по одному короткому мінометному обстрілу по Красногорівці, Талаківці та Широкіному. Також російські окупаційні війська тричі відкривали вогонь з озброєння на БМП по Чермалику. По інших позиціях українських військ на ділянці фронту Павлопіль-Широкіне бойовики вели вогонь з легкого озброєння. Також зазначаємо, що у разі агресивних дій окупантів українське командування завжди залишає за собою право на ведення вогню у відповідь на ураження. Також у випадку особливо нахабних дій противника, що супроводжується веденням щільного вогню з важкого озброєння, спробами наступальних дій, що призводить до втрат у лавах Збройних сил України, керівництво антитерористичної операції може ухвалити рішення про підведення до лінії фронту на бойові позиції та застосування танків, мінометів, артилерії та інше озброєння для збереження лінії розмежування та примушення противника до виконання першого та другого пункту Мінських угод. Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій 3 українських військових загинули, 9 отримали поранення та травмування. Найбільші втрати припали на Мар'їнку, де внаслідок розриву одиниці озброєння 2 військовослужбовців загинули, 5 отримали поранення, ще один військовий отримав травмування. Всі поранені госпіталізовані. Органи правопорядку проводять розслідування. Один український військовий загинув внаслідок ворожого обстрілу поблизу Водянова.
по одному військовому було поранено внаслідок обстрілів з боку ворога у Кряківці, Новоолександрівці та Широкіному. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вчора у Маріуполі військовослужбовці Національної гвардії України затримали поплічника так званої ДНР. Під час перевірки документів громадянин рейсового автобусу, який слідував до Маріуполя, і гвардійці помітили, як один з цих пасажирів почав нервувати. Звірившись з розшуковою базою Національної поліції, було виявлено, що громадянин 1970 року народження, мешканець міста Донецька, був причетний до діяльності незаконного збройного формування. Затриманого передано співробітникам поліції для проведення подальших слідчих дій. Нещодавно колишня поплічниця бандоформування так званої ДНР повернулася до мирного життя завдяки програмі Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Мешканка Добропільського району Донеччини у травні 2015 року разом зі своїми дітьми приїхала до окупованого Донецька, аби побачитися із чоловіком, який на той момент відбував покарання у місцях позбавлення волі. Перебуваючи в місті, на жінку було скоєно напад та пограбовано. Залишившись без коштів навіть на зворотню дорогу додому, жінка погодилася із пропозицією бойовиків піти працювати кухаркою в одну з військових частин бандоформування. Із постійним відчуттям страху та незахищеності від командування частини вона і пропрацювала на кухні до кінця 2016 року, після чого втекла від бойовиків та почала приховуватися. Програма Служби безпеки України стала її єдиним шансом на повернення до мирного життя. Вчора під мостом поблизу Слов'янська місцевий рибак виявив бойову гранату F1. Чоловік терміново повідомив про знахідку поліцейським. Ті ретельно обстежили усі опори мосту та прилеглу територію. Інших вибухонебезпечних предметів не було виявлено. Закликаємо усіх громадян відразу повідомляти про подібні небезпечні знахідки правоохоронців. Якщо їх немає поблизу, то найближчу військову частину. На Миколаївщині артилерійські підрозділи Військово-морських сил Збройних сил України виконали бойові стрільби в рамках тактичних навчань. Військові вели вогонь з протитанкових гармат і гаубиць прямою наводкою, відпрацьовували навички швидкісного розгортання на бойових позиціях та згортання. Особливістю навчань було те, що розрахунки здійснювали вогневе ураження із закритих вогневих позицій, що є достатньо складним завданням. По закінченню навчань було відмічено високий рівень підготовки особового складу цих підрозділів. На сьогодні це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Будь ласка, запитання. Олексій Гуденко, 24 канал. Скажіть, будь ласка, чи є вже інформація, що саме в Мар'їнці, який вид озброєння здетонував? Цим інцидентом займається військова прокуратура, слідчі дії тривають. Думаю, що буде також призначено технічну експертизу озброєння, яке розірвалося. Тому чекаємо на результати цього розслідування. Дякую. Чи є ще запитання? Якщо запитань більше немає, дякуємо вам. На цьому будемо завершувати. Дякую всім.